досить довго роздумували над тим, що має бути саме зображено, і вирішили, що у світі тих подій, в яких ми живемо, так, нехай це буде воїн-захисник, який оберігає усіх нас, який накриває нас своїми крилами, так, та дарує нам мир і спокій. Патріотичний стінопис, розповіла Ольга Шевцова, створювали близько 3 місяців. Його автори – 5 художників-волонтерів. До роботи також долучилися працівники спортивно-культурного центру «Плоскирів» і вихованці вищого професійного училища номер 25. Ідея зобразити воїна-захисника з крилами і мечем і щитом у руках належить художниці Даніелі Палаш. Придумала я, ну, відповідно, з «Плоскировом» ми все деталі всі обговорювали. А несе він, ми просто хотіли підтримати, так сказати, нашу націю і український народ. Ну і це, відповідно, патріотичний мурал. Місцем для муралу обрали одну зі стін тиру спортивно-культурного центру «Плоскирів». Раніше на цій стіні були не дуже приємні пристойні надписи, так і ми хотіли їх замалювати, плюс паралельно ми хотіли створити цікаву інсталокацію для фото. Свої вміння в тирі вдосконалюють діти секції військово-спортивного багатоборства, розповіла її керівниця Тетяна Гончарук. Виступ її вихованців на відкритті патріотичного стріт-арту, каже, є символічним. Ми хочемо теж показати, що ми є діти України, які теж хочуть вільно працювати, тренуватися, виступати на змаганнях, показувати свої навички і вміння на таких прекрасних святах. Один із тих, хто прийшов на відкриття патріотичного муралу – хмельницький скрипаль Олександр Антонюк. Мене це зацікавило, я вирішив виконати патріотичні пісні в тему цього патріотичного муралу. На відкритті стінопису розіграли першу футболку з зображенням муралу. Виграти її міг будь-хто, зареєструвавший номер телефону. Переможницею стала 8-річна Вікторія. Наче сьогодні саме вона піде додому в нашій футболці. Я буду носити цю футболку в школу. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.